Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Ви дивитесь «Вікно в Америку». Оскільки криза в Україні триває, ми продовжуємо виходити в ефір у форматі дискусії. Сьогодні ми поговоримо про події навколо Криму. Що призвело до анексії? Чого очікувати далі? Як будувати політику з Володимиром Путіним? Та яких дій можна чекати від США та Заходу загалом? Обговорити ці та інші питання ми запросили українських експертів тут, у Сполучених Штатах. На зв'язку з Бостона з нами Оксана Шевель, професор політології університету імені Тафтса. А у студії зі мною тут, у Вашингтоні, Євген Шульга, стипендіант Фулбрайта. Він вивчає державне управління в університеті Джорджа Вашингтона. Отже, дякую за участь у нашій програмі. І розпочнемо з питання до Оксани. Оксана, на ваш погляд, як політолога, що трапилось у Криму? Ну, я думаю, що тут всі політологи згодні з тим, що фактично трапилася анексія частини України Росією. Тобто, якщо ви маєте на увазі питання, чи погоджуються політологи як спільнота, чи може як індивідуальні спеціалісти з тими поясненнями, що Путін надавав, то очевидно, що ні. Тут можна обговорювати, і політологи такі, мабуть, обговорюють питання такі, що до цього призвело, які можливі шляхи виходу з цього, значить, яке майбутнє Криму. Але сам факт того, що трапилося, тут, по-моєму, всім очевидно, що трапилася фактично анексія частини України сусідньою державою. Часто звучить аргумент, що до анексії Криму призвів Майдан, мовляв, все було стабільно і нічого б не сталося б до Майдану. Євгена, чи ви погоджуєтесь з таким аргументом? Ну, можна погодитися з цим хіба що як з приводом для анексії, але не з причиною. Очевидно, що причина набагато давніша і набагато глибша. Але, очевидно, я не виключаю, що це був один з можливих варіантів розвитку подій. І російський президент вибрав, можливо, емоційно Один з варіантів, який йому здавався найбільш болючим для України зараз. Тому що не таємниця, що коли в країні відбувається усунення диктатора, то країна стає некерованою на якийсь час, і вона менше здатна чинити опір будь-яким зовнішнім силам. Тому західні країни, які підтримали усунення Віктора Януковича, вони мали би, мені здається, надати Україні допомогу саме в той час, коли вона була вразлива, а Росія нанесла удар саме тоді, коли Україна була найбільш вразливою. Оксано, зараз, без перебільшення, вся Україна та й світ загалом, можна так сказати, опинились заручником однієї людини. На ваш погляд, чого можна очікувати далі від Володимира Путіна? Думки поділилися у багатьох експертів з приводу того, чи Путін зупиниться в Криму, чи ми побачимо розгортання кримського сценарію в південній і східній Україні. Я особисто притримуюсь думки, що навряд не виключаю, але не думаю, що ми прямо так побачимо розгортання кримського сценарію в східній Україні і в південній з деяких причин. Крим мав все-таки унікальне становище по декільком моментам. Це єдина область, як ми знаємо, України, де була російська етнічна більшість. Настрої, скажімо так, сепаратистські в Криму були і є найвищі у всій Україні. Тобто створити медіа-картинку, що люди підтримують, простіше в Криму, ніж де-інде. І також там дуже важливо мати на увазі, що там вже були на території Криму російські війська. Тобто вони могли захопити будівлі. Ну, звичайно, вони не мали там опізнавальних знаків, але всім це було очевидно, що це російські війська. І таким чином допомагати місцевим сепаратистам, які, в принципі, навіть в Криму, якщо ми подивимося на опитування громадської думки, які проводилися, що навіть там не очевидно, що навіть половина людей була за приєднання Криму до Росії, але це окреме питання. В південних і східних регіонах України ці фактори відсутні, тобто там немає ані російської етнічної переваги, сепаратистські настрої, хоча вони теж існують, вони значно менші, і там немає цих військових російських вже, які можуть допомагати дуже активно сепаратистам, фактично силовими методами. Чи означає це, що Путін не прийде туди, цього однозначно не означає. Ми бачимо зараз процеси, які йдуть в східних областях, де багато і заїжджих з Росії, і, можливо, якісь агентів Росії, які вже там знаходяться певний час, підбурюють, значить, населення і вдаються до різних радикальних дій. Це буде продовжуватися надалі. Тут, мені здається, питання в тому, чи зможуть українські сили, в першу чергу СБУ, нейтралізувати оці, значить, агресивні провокаційні дії, які, очевидно, спонсоруються і заохочуються Росією. І одночасно, чи зможуть вони знайти якийсь компроміс з місцевими елітами і заспокоїти місцеве населення, частина якого –
ми можемо сказати, це нелогічно, але вона таки дійсно боїться, що прийдуть до них там бандерівці, правий сектор і таке інше. А тобто, те, що прем'єр Яценюк виступав зверненням до південно-східних регіонів недавно і, значить, казав, що будемо вас слухати, будемо працювати над такими значить, елементами політики, як якась децентралізація, надавання більше, значить, прав, в тому числі в сфері бюджетного управління, місцевого управління. Працює робоча група над новим законом про громадянство, замість того Колесніченко-Ківалова, який хочуть відмінити, що, в принципі, правильно, я вважаю. От, тобто тут, що буде далі, залежить набагато від того, які кроки прийме Україна, що називається, як і sticks and carrots, як кажуть англійською. Євгена, який ваш прогноз, чи зупиниться Володимир Путін на Криму? Я не був би такий упевнений з приводу того, що у Східній Україні що повторення кримського сценарію неможливо у Східній Україні. Я вважаю, що ризик там, очевидно, не менший з огляду на те, що, наприклад, роль громадської думки і роль настроїв населення, вона в Криму не зіграла якоїсь визначної ролі. Я думаю, що насамперед зіграла роль слабкість української армії, яка така сама слабка в східних областях, як і в Криму. А сам простір східних областей, він тактично, він відкритий, він набагато більш відкритий для вторгнення, ніж Крим, який був все-таки відокремлений морем. Тому я вважаю, що з військової точки зору і з погляду, тобто з військової точки зору, насамперед, там набагато більш відкриті східні області України, ніж Крим. Я знов-таки, повертаючись до того, що громадська думка і роль населення не визначальна, звертаю увагу на роль місцевих еліт, які, на мою думку, грають мають більший вплив на становище. І в Криму, мені здається, спрацювало більше вплив місцевих еліт, ніж настрої. Я теж знайомий з соціологічними дослідженнями в Криму, які не показували особливо великого бажання кримчан відокремитися або в окрему державу, або приєднатися до Росії. Такі настрої там були на рівні, можливо, 10%, 20% в найгіршому для України разі, але це була більшість або переважна більшість. Тому роль еліт і слабкість війська, я думаю, зіграла більш негативну роль в цьому. Оксана, говорячи про місцеві еліти, на ваш погляд, скажімо, в Дніпропетровську місцеві еліти змогли навести швидко і чітко порядок. Чому цього не відбувається в Донецьку і в Луганську, наприклад? Так, ну тут декілька моментів можна, вважати, як можливо відіграють роль. От одного боку, все-таки інша трошки різна демографія. І знову-таки, якщо ми будемо звертатися до опитувань громадської думки, я маю на увазі, припустимо, одне, яке проводилося минулого року Фондом демократичні ініціативи, здається, то настрої сепаратистські, тут я трошки не погоджуся з Євгеном, що вони не мають ролі, в Донецьку, припустимо, в Дніпропетровську були досить різні, в Донецьку вони були більші. І в Криму, наскільки я пам'ятаю, там щось порядка було 40%, тобто не половина, але й не 20%. А роль еліт. Ахметов, звичайно, всім приходить на думку, що це як людина, яка контролює фактично Донецький регіон. І я бачила, читала в українських аналітичних матеріалах декілька таких теорій, що фактично Ахметов без його відома нічого в Донецьку не відбувається. І той факт, що в Донецьку не можуть приборкати оці сепаратистські, значить, прояви, це означає, що їх підтримує Ахметов. Складно з цим не погодитися, як теоретично, в іншого боку, у мене особисто ніяких точних доказів цього немає. Я думаю, що треба дивитися більше прискіпливо, можливо, на роль, яку відіграють місцеві еліти, а кому вони підкорені, кого вони слухають, чи вони слухають нову владу в Києві, чи вони слухають все-таки Ахметова в Донецьку, яка його позиція і чому його позиція, припустимо, якщо він підтримує ці сепаратистські настрої, чим це пояснюється. Тобто, я думаю, різниця може тут бути така. А Євгена, на ваш погляд, чому, скажімо, Ахметову, хіба він не зацікавлений в цілісності України? Адже його, скажімо так, маленька держава, яку він контролює в Україні, я не думаю, що частиною Росії це буде йому вигідно бути. Я думаю, що він дуже зацікавлений в тому, щоб його власність в Україні і його інтереси в Україні
залишалися під контролем української влади. Я думаю, що він набагато більше може набагато краще знаходить спільну мову з українською владою, я думаю, з будь-якою українською владою. І в цій системі нинішній політичній у нього набагато більше шансів, ніж якби Донецька область так само приєдналася до Росії, як Крим. Я думаю, він зацікавлений і... Але чому тоді від нього ніяких дій не видно порівнюватись з тим же Дніпропетровськом? Можна припустити, що його влада в Донецькій області не настільки безмежна, як здається. Можна припустити, що російський вплив і російські сили зараз чинять певні дії в Донецьку, які знаходяться поза межами його контролю. Можна, очевидно, так само припустити, що... Що він слабкий. Я не знаю, чи на нього хтось впливає зовні. Оксано, як би ви оцінили реакцію міжнародного співтовариства на анексію Криму? Очевидно, що міжнародне товариство рішуче засудило. Вони засуджують рішуче багато чого, і в тому числі анексію Криму. Тобто в цьому плані це позитив. Тобто Росія ізольована міжнародно в своїй позиції. Якщо можна казати про моральну перемогу чи моральну перевагу, то тут, очевидно, міжнародна спільнота стоїть на боці позиції України. З іншого боку, якщо казати про якісь конкретні кроки для покарання Росії за ту агресію і анексію, що вона вчинила, то тут можна сказати, що міжнародні кроки на сьогоднішній день, мабуть, таки недостатні. Припустимо, навіть якщо ми подивимося на перелік осіб, які підпадають під санкції в західних країнах, туди не входять ні особисто Путін, ні люди, які, як багато експертів вважають, з його найближчого кола, силовики фактично, які приймали це рішення, мабуть, про анексію Криму. Воно, можливо, знов-таки пишуть таке, що воно приймалося досить поспіхом після повалення Януковича, на яке не розраховував, очевидно, ні Путін, ні сам Янукович, і, в принципі, ні багато спостерігачів. І, значить, якщо це просто будуть санкції, якщо на цьому зупиниться, то, я думаю, мабуть, ми не побачимо якихось сувів чи змін в позиції Росії. Є надія, що санкції будуть розширені, що вони будуть продовжені, можливо, інші люди будуть додані до цих переліків, можливо, інші методи в економічній сфері, в банківській сфері будуть застосовані. Я, особисто кажучи, не думаю, що це призведе до того, що Путін вийде з Криму, але, можливо, це зробить цю авантюру в Криму досить економічно і фінансово, і не тільки репутаційно, дорогою для Росії. Що називається не тільки в короткочасній перспективі, а в довгочасній перспективі. І, мабуть, на це, можливо, і доводиться зараз розраховувати. Євгена, на ваш погляд, що Захід може зробити і що потрібно, можливо, зробити? Я вважаю, що... У Заходу насправді є дуже хороший попередній досвід боротьби з Радянським Союзом, який може бути використаний. І Радянський Союз, він був подоланий не військовими методами, він був подоланий економічними методами насамперед. Тому я вважаю, що саме економічні методи, коли йдеться про протистояння з ядерною державою, чого всі на Заході хотіли би уникнути, економіка в цьому плані може зіграти досить вагому роль. І, скажімо, якщо залежність Росії від світової ціни на газ настільки висока, а в Сполучених Штатах зараз надлишок газу, який вони готові експортувати і таким чином знизити світові ціни на газ, то це один з можливих економічних важелів, які можна буде задіяти. Оксана, говорячи про економічні важелі, чи варто боятися відповіді Росії, оскільки Кремль часто погрожує перекрити газ, оскільки Європа дійсно залежна від Росії? Чи варто очікувати якоїсь зворотньої негативної реакції? Чи вони теж зацікавлені продавати? Для Заходу ви маєте на увазі, чи для України, чи взагалі? Для Заходу і для України. Ну, Росії вони, звичайно, вже кажуть, що вони теж будуть вводити санкції. По-моєму, вже цього європейських деяких чиновників занесли список осіб, які не зможуть приїхати до Росії. Ну, очевидно, що якісь кроки Росія буде приймати, просто навіть для збереження свого іміджу. Заборони на в'їзд європейським чиновникам, я думаю, для них це не дуже суттєво, тому що не те, що ці чиновники також їздять до Росії, або дітей там своїх вчать, або їздять туди на шопінг, чи свої гроші там тримають.
Тобто це більше такий символічний момент. А стосовно наслідків для України і для Європи економічних, як ви казали, з точки зору перекриття газу, ну це особисто очевидно технічно проблематично, тому що все-таки Росія повинна продавати цей газ в Європу, він іде через Україну. Тобто, якщо просто перекрити, так і вони не отримують ці гроші. Що вони будуть з цим газом робити? Він корисен теж як джерело доходів до Росії. Тобто це не зовсім однозначно. Але ми можемо побачити такі кроки від Росії, як, припустимо, можливо, націоналізація якихось компаній західних, і в тому числі українських. Вже, я так розумію, бізнес деяких українських бізнесменів, як Порошенка, його там ті, що він має в Липецьку чи десь заводи по виготовленню цукерок, вони вже мають проблеми. Тобто ми можемо, я думаю, очікувати від Росії такі кроки. Знову таки, наскільки це буде болюче, складно сказати, це буде залежати від того, як далеко піде Росія, які може кроки, як підготовлена до цього бути, як попередити це можна з точки зору українських і європейських кроків. Але я думаю, очевидно, приходиться очікувати якісь відповідні кроки від Росії. Євгена, зараз світ, не тільки Україна, але і світ у випадку ООН, де Росія має право вето, фактично опинився заручником волі однієї людини. Чи можливо цьому протистояти якось? Ну, складне питання. Я думаю, що, звичайно, світ не може бути заручником однієї людини. Це суперечить інтересам всім, які панують у світі. З інтересами людини можна рахуватися, звичайно. Але я думаю, що у світу є достатньо важелів для того, щоб зменшити вплив однієї людини. Я думаю, що Європейський Союз зараз дуже зацікавлений в тому, щоб зменшити вплив Росії. І мені особливо в цьому контексті цікава позиція Ангели Меркель, яка досить рішуче вирішила опиратися, чинити певний спротив діям Росії. Мені здається, що оскільки дуже сильні паралелі між тим, як діяв свого часу Гітлер, проводячи спочатку Олімпіади, потім починаючи війни, і багато, і також інші паралелі. Мені здається, що в Німеччині зараз з'явилася роль, вони завжди хотіли якось реабілітуватися після Другої світової війни. Я думаю, що зараз Меркель поводиться приблизно як людина, яка відчуває можливість реабілітуватися і покарати Росію, і стати на сторону, остаточно показати себе силою добра в Європі, думаю, вона. Оксана, до вас питання. Як відтепер світу та Україні потрібно будувати свої відносини з Москвою? Ну, це теж складне питання. Я думаю, що, очевидно, треба позицію, яку вже світ зайняв, що він не визнає ці кроки, що він не визнає російську пропаганду. Це, мені здається, важливо, бо Росія і Путін особисто живуть в якомусь, як, наче як паралельний вимір, там, де, як сказала Саманда Пау, в Раді безпеки, що догори це вниз, а чорне це біле. От. І це важливо, щоб західні лідери і взагалі світове співтовариство це розуміли. Як вибудовувати свою політику? Я навіть не знаю, чи може бути якась така глобальна політика, чи який глобальний підхід. Очевидно, що це буде, мабуть, рішення прийматися по якихось конкретних кроках. Тобто зараз фокус на Крим. Можливо, якщо зміниться ситуація в східних регіонах України, буде інший фокус. Якщо будуть конкретні питання, як чи буде там Росія приймати участь в якихось міжнародних подіях, як ото, припустимо, чемпіонат по футболу, чи буде вона і далі, значить, залишатися країною, яка буде приймати цей чемпіонат, і інші питання. Я думаю, що будуть рішення прийматися конкретно по конкретних питаннях. Я вам, панове, дякую. Глядачам нагадаю, що участь у нашій дискусії взяли Оксана Шевель, професор університету Тафста, що у Бостоні, та Євген Шульга, який за програмою Фулбрайт вивчає державне управління в університеті Джорджа Вашингтона. Дякуємо за увагу. Дивіться «Вікно в Америку» рівно за тиждень. Успіхів вам. До побачення.